У Національному центрі ділового та культурного співробітництва «Український дім» лідер партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко та голова громадської організації «Антикорупційний рух» Валентин Наливайченко заявили про об'єднання своїх сил. Завданням об'єднання команд є повернення України на ефективний шлях розвитку. Юлія Тимошенко та Валентин Наливайченко виголосили спільний заклик до нації. У ньому вони наголосили, якщо не буде нового уряду, необхідно провести дострокові парламентські вибори, одночасно з референдумом про необхідність ухвалення нової Конституції України. За пропозицією Юлії Тимошенко та Валентина Наливайченка, основний закон України має розробити суспільство, об'єднавшись у громадську національну асамблею. Зокрема, Юлія Тимошенко зазначила, що нова Конституція має закріпити повну незалежність судової гілки влади, закласти основу для реальних механізмів боротьби з корупцією, запровадити справжню фінансову незалежність місцевих громад при збереженні унітарного устрою країни. Відтак, Юлія Тимошенко та Валентин Наливайченко оголосили про ініціативу створення громадської національної асамблеї для розробки нової Конституції України, спрямованої на закладення нової основи національного розвитку держави. Ми насправді переконані, що для спасіння України існує лише один чіткий і ефективний шлях. Це повне, докорінне перезавантаження життя нашого суспільства. Без заснування де-факто нашої держави на основі ухвалення нової, принципово іншої, сучасної, європейської Конституції Республіка Україна. Як зазначила Тимошенко, одним із завдань громадської національної асамблеї має стати розробка принципово нової стратегічної програми відродження та розвитку України, де буде глибоко продуманий кожен крок. Вона закликала стати однією командою всіх професійних правознавців, політиків, які не втратили честь моральних авторитетів нації, відкласти в сторону всі попередні розбіжності та об'єднатися у громадську національну асамблею добровільно для розробки нової Конституції України. Лідер партії «Батьківщина» та голова громадської організації «Антикорупційний рух» переконані, що корупція та неефективне управління настільки зруйнували державу, що виправити ситуацію можна тільки повністю перезавантаживши країну. Ми також за те, щоб не допустити жодного особливого регіону жодним особливим статусом. Усі регіони мусять отримати однакову свободу, фінансову незалежність, але й однакову підконтрольність центральним органам влади країни, зазначила політик. Разом із Валентином Наливайченко вона закликала представників громадських та політичних кіл об'єднатися заради реалізації конкретних кроків для виходу України з кризи та розвитку України. Ми закликаємо всіх професійних правознавців, політиків, які, звісно, не втратили честь, моральних авторитетів нації, відкласти в сторону всі попередні розбіжності, пробачити один одного та об'єднатися в громадську національну асамблею добровільно, ініціативно, створивши потужний громадський орган. Він не потребує реєстрації, тому що сила його синергії буде давати надію суспільству і буде викликати у суспільства для віру.